7 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. Три ворожі обстріли за попередню добу на сході країни. Біля Новолуганського ворог бив по українських позиціях з протитанкових гранатометів. Окрім цього, на Луганщині вкотре зафіксували проліт ворожого безпілотника, який перетнув лінію розмежування. Втрат серед наших захисників немає. Останні новини з передової від нашого кореспондента Ігоря Левенка. Дорогу ціну української незалежності сплачують тут. Передова на Донбасі, коли в мирній Україні відзначали головне державне свято, ворог забрав життя одного із захисників. І ще двоє тяжко поранені. Загиблий у День незалежності армієць із Дніпропетровщини. Уродженець Кам'янського В'ячеслав Пітько. 49 років. Лишилася дружина і 10-річна дочка. Він, як отримав поранення, почав говорити до бою. І повсти по окопу, це було десь близько 7-ї години вечора. Мрії у нього були, щоб війна скінчилася якомога швидше. Мріяв він після цієї ротації зайнятися сільським господарством, тепличку хотів собі зробити. А це вже Світлодарська дуга. Тиші на передовій як не було, так і нема. Триває окопна війна з гранатометами, кулеметами та підступними поодинокими пострілами ворожих снайперів. На позиціях здебільшого молоді хлопці, солдати й офіцери. І кажуть, ображати себе і Україну не дадуть. І противнику дали гідну відсіч. Після того він почав вже думати наоборот, вже ходити за особах захисту, бо спостерігали. Було теж декілька днів назад, ходили собі вільно по, можна сказати, по верху траншеї, було чітко їх видно. Валентин – цьогорічний випускник військової академії, став офіцером за прикладом старшого брата. А це Максим, йому 19. Після школи одразу поступив в військовий коледж сержантського складу міста Львів, Національної академії сухопутних військ, де провчився 2,5 роки і, в принципі, одразу після закінчення навчання пішов у цю бригаду. Максим не приховує, служба в окопах під кулями та снарядами тяжка і небезпечна. Каже, саме тут усвідомив, що таке незалежність і якою ціною вона дісталася. Тут реально люди стають краще, тут люди починають мислити правильно. І правильно мислити починають. Хлопців бентежить те, що нині відбувається за їхніми спинами. Дивилися військовий парад, відчувають гордість за країну. Викликало багато емоцій, ілюстрація історії України, де дівчинка минає повз роки історії України. Це дуже, дуже цікаво вийшло і дуже, знаєте, дуже. Із Донецької області Ігор Левинок, Сергій Дубінін, Ігор Щепет, телеканал «Інтер». Трохи більше, ніж 700 нових інфікувань коронавірусом виявили в Україні. Майже стільки ж людей потрапили до лікарень з ускладненнями. Одужало вдвічі менше. Водночас повністю імунізованих в Україні вже 3 мільйони. І щоб заохотити людей щепитися, у МОЗі обіцяють бонуси. Зокрема, люди з сертифікатами вакцинації зможуть відвідувати публічні місця навіть у разі локдауну. А підприємства, де працюють щеплені люди, не зачинятимуть. Іншої альтернативи, як зробити щеплення проти ковід, сьогодні в світі не існує. Близько 14% дорослого населення провакциновані принаймні однією дозою, щоб сформувати колективний імунітет. Ми повинні вакцинувати як мінімум 70%, а бажано досягнути 90% для того, щоб вірус не мав шансу. Понад 700 тисяч нових інфікувань коронавірусом виявили у світі минулої доби. Найбільше у США, Індії і Ірані. У Бразилії з середини вересня почнуть імунізувати третьою дозою проти COVID-19. Отримати її зможуть люди старші за 80 років і вразливі групи населення. Уряд Мальти визнав українські цифрові сертифікати про вакцинацію. У вітчизняному МЗС зазначили, працюють над збільшенням свободи та безпеки подорожей українців. Одну золоту, 5 срібних і 2 бронзові медалі здобула Україна у перший турнірний день на Паралімпіаді в Токіо. Плавчиня Єлизавета Мерешко виборола золото, перемогла в запливі на 50 метрів вільним стилем. Срібло взяли плавці Антон Коль, Олексій Вірченко та Максим Крипак. А у фехтуванні Артем Манько і Олена Федота. Бронзу здобули плавчиня Ганна Гонтар і фехтувальниця Євгенія Бреус. Ігри в Японії стали 7-ми для національної паралімпійської збірної України. Її представляють 143 атлети у 15 видах спорту. Олімпійська призерка з вільної боротьби Ірина Коляденко зробила подарунок своєму тренерові. Вона віддала йому квартиру, яку спортсменці подарували за медаль.
За виграну бронзу у Токіо Борчині дали однокімнатну квартиру в Ірпені, передмісті столиці. І хоча Коляденко своїх власних квадратних метрів не має, вирішила віддячити своєму наставникові за 8 років тренувань та підтримки. Утім, без житла атлетка не залишилася. У міській раді Ірпеня їй подарували іншу квартиру, а надалі обіцяють нагороджувати і спортсмена, і тренера. Львів'янин Віталій Ступак підкорив Ла-Манш. 14 годин в холодній воді, 33 кілометри плавець подолав навіть без спецкостюма. Як йому це вдалося і де тренувався спортсмен, дізнавалася Христина Гашенко. На катері Віталій Ступак разом із командою підпливає до місця старту. У руках прапор України та пляшка з водою. Чоловік стартує від берегів Великої Британії у найвужчій ділянці протоки. Попереду 33 кілометри холодної води та сильних течій. Поруч із Віталієм протокою курсують вантажні судна. Та ні страхові, ні втомі він не піддається. Тримає єдиний ритм, навіть попри те, що починає сутеніти. Чотирнадцять з половиною годин. Дистанція збільшилася до 56 кілометрів. Через сильну течію Віталія віднесло в бік від точки фінішу, та все подолано. Молодець! Молодець! Ура! Уже у Львові Віталій розповідає, не очікував, що шлях буде таким складним, хоча чоловік і тренувався місяць у холодному озері на Львівщині. Втім, вода при плюс 14. Таки його здивувала. Перше, що я скочив в холодну воду, я думав, як це? Всі тренування, все до того, що я себе настроював, якось легко похитнулися. Дуже різкий перепад. Щоб заплив офіційно спостерігачі зареєстрували, Віталій подолав протоку без гідрокостюма, лише в плавках, окулярах, шапочці, затискачі для носа та берушах. Найважче, каже, було боротися саме із течією. Я пливу, піднімаю голову і там на таку лампочку якусь на березі я бачив. Я розумію, що я стою на місці. І я питаю, кажу, хлопці, я що стою на місці? Каже, та ти там більше години на місці стоїш. Аби у спортсмена були сили плисти, що півгодини супровід, не торкаючись, подавав спеціальну їжу та теплу воду. Харчування з тюбіка, бо спеціальний порошок розводився в баночці. Пробували кілька разів давати натуральне харчування, там банан, кашку зробили, якісь батончики енергетичні. Це дуже зле працює, особливо в умовах, коли там хвилі, солена вода, хвилі, вітер. Це важко сприймається. Удома Віталія підтримувала сім'я, утім старший син Микита каже, не хотів, аби його батько перепливав канал. Я хвилювався дуже за тата, я не хотів, щоб він сплив. Це було дуже страшно. Тому що я сильно переживаю за нього, мало щось там станеться, і це небезпечно було. Тепер же Віталій планує подолати інші, не менш небезпечні протоки. У списку спортсмена холодна 35-кілометрова Каталіна, що у Середземному морі. Христина Шанков, телеканал «Інтер», Львів. Триповерховий житловий будинок обвалився в Іспанії. За інформацією місцевих видань, під завалами перебувають дві чи три людини. Одного рятувальникам вдалося дістати живим. Це 15-річний хлопець. Пошкоджено і сусідні будинки. Через це надзвичайники евакуювали кількадесят людей. Що спричинило інцидент, наразі невідомо. Припускають, що спровокувати обвал могли зливи, які тривають уже кілька днів. Нині на місці триває пошукова рятувальна операція. Китайські школярі відтепер вивчатимуть думки Сі Цзіньпіна. Такий предмет внесли до навчальних програм. Дисципліну опановуватимуть усі від початкової школи до університету. Передбачають, що новий предмет буде спрямований на виховання любові до країни, комуністичної партії Китаю і соціалізму. Я нагадаю, Сі Цзіньпін очолює комуністичну партію Китаю і є головою КНР з 2013-го. У 16-му йому офіційно присвоїли титул основного лідера. І поки що це все. Наступний випуск вийде о 8:00. Тоді побачимося. До зустрічі.